Півтора мільйона туристів за 9 місяців уже прийняло Закарпаття. І це на 50% більше, ніж за весь минулий рік. Туристичні центри області пропонують найрізноманітніші послуги – від дегустації традиційних закарпатських страв до екстремального сплаву річкою. І у Всесвітній день туризму, який відзначають 27 вересня, наші журналісти дізнавались, чим може зацікавити Закарпаття навіть найвибагливішого туриста та які проблеми стоять на перепоні розвитку туристичної галузі. Закарпаття – край велосипедистів, впевнена Аліса Смирна. І більше 2 років вона намагається переконати в цьому людей, які прагнуть відпочити недорого та корисно. Тисячі велотуристів з Німеччини, Словаччини, Чехії, Угорщини та інших європейських країн цього року відкривали для себе наш край. Це такий собі матрацен-лагер для туристів, велосипедистів, рюкзакистів, які не готові великі гроші давати за готель. Проблеми, я так бачу, в тому, що у Вужгороді нема пішохідного і велопереходу туристам, це складно, і черги на кордонах. Від розвитку інфраструктури напряму залежить і потік туристів. Поганий стан доріг та засміченість територій зупиняють сучасного мандрівника, кажуть у Національному парку Синевир. Дорогу до популярного Синевирського озера відремонтували, та сміття навколо залишається. Під час у нас біля 250 тисяч побувало за цей рік туристів і рекреантів. Це серйозна і саме така проблематична для нас зараз проблема – це сміття, яке залишається, яке практично не утилізовується, тому що на даній території немає сміттєзвалища і немає сортувальної або переробної сміттєзавода. Спеціалісти погоджуються, туристична галузь на Закарпатті має проблеми, та найкращий показник успішності – задоволені туристи. Їх кількість говорить сама за себе. Туристів у нас вже більше однозначно, тому що тільки на 11 місяців минулого року ми декларували 1 мільйон туристів, а зараз ми говоримо вже про 1 мільйон за 8 місяців. Чому більше? Ну, тому що росте привабливість Закарпаття і почали робитися дороги в основних туристичних напрямках. І це не може не бути дуже якісним показником до збільшення туристів. Туризмознавці запевняють, внутрішній турист їде у розрекламовані місця. Його цікавить те, чого немає більше ніде. Перспективи вони обачають у розвитку весільного та ділового туризму. Основним наступним, очевидно, роком, що ми будемо розвивати, вже викристалізувалося, це переход на нові послуги у аграрному або сільському туризмі, формування зрозуміння, що таке апартаменти, що таке надання послуг саме в селі. Далі розкручення нашої основної фішки – це геотермальні туристи. Найбільш успішними у туристичній галузі краю в 2017 році визнані Міжгірський, Берегівський та Хуський райони. Один рік – одна ковбаска. Одну з найдовших гурок в Закарпатті приготували до 600-річчя села Худлєво Ужгородського району. В такий оригінальний спосіб вирішили привітати всіх жителів та гостей свята. Маєш чим дописатись, та й тому розцвіло, і куди не погляну я, сюди друзі, рідня, ось і Худлєво, Худлєво, гарна слава твоя. 600 років, 600 ковбасок справжньої закарпатської гурки. Так не тільки оригінально, а й смачно у Худлєві відзначили ювілей. У наших тут краях вже стародавні обичаї, що варять гурку, кров'янку і білку таку гурку варять. І ми прийшли до такого рішення зробити гурку 600 років. Спробувати худлівської гурки приїхали і гості зі Словаччини. Мешканці словацького села Русковце не тільки вітають худлівчан зі святом, а й запрошують їх на своє 600-річчя, яке відзначатимуть наступного року. Співпрацюємо так. Ми тільки недавно підписали договір, але вони вже були у нас. А зараз ми є тут, так що думаю собі, що коротка співпраця вже є. Та не тільки в Словаччині, а й в інших країнах світу дізнаються про худлівську гурку, каже співзасновник Всесвітнього клубу закарпатців. Громадська організація працює на поширення позитивного іміджу Закарпаття за межами країни. За ініціативою одних засновників наших Всесвітнього клубу закарпатців на території Худлєва було проведено одне таке випробування, одна з найбільших гурок в Україні.
Одна з найбільших? Ну, ми надіємося, що це буде найбільша гурка, ну і надіємося, що це буде найсмачніша гурка. Рецепт традиційної місцевої гурки такий же давній, як і саме село, яке славиться не лише стравами, а й багатою історією. Перша згадка про наше село датується 1417 рік. Недарма тут перші поселенці поселилися, тому що тут справді напрочуд чудова місцевість. Гарна гора Бурлух, річка, яка протікає через село. Не кожне село похвалиться тим, щоб була річка. Роботящі люди, як всі на селі, вирощують виноград. У нас великі подвали, місця знаходяться подвали. Ліси багаті, як всі села, грибами, ягодами. Чи стала ця гурка найдовшою в Україні, залишається загадкою. А от її смакові якості гості оцінили позитивно.